Недобрим словом згадали Миколаївщину минулого тижня на засіданні Кабінету міністрів України. А почалося все з теми стану і ремонту автошляхів. У цій справі ми дійсно пасемо задніх. Хоча, як на мене, деякі оцінки прозвучали занадто песимістично. Окремо хотів би зупинитися на проблемі Дніпропетровської та Миколаївської областей. Там є дорога Н-11, одна із ключових і найгірших. І, на жаль, на рівні керівників місцевих наших обласних служб, які вже звільнені, і через їх непрофесійний підхід, поки що проблема існує в розблокуванні виконання робіт. Підтримка повинна... Рішення уряду прийнято? Прийнято. Щодо роботи на цих дорогах? Так, прийнято. Прийнято. Кошти виділені? Виділені. Виділені. Дніпропетровський Миколаїв не ремонтується. Блокуються тендера, іде бійня між... Питання суто на місцевому рівні. У нас ситуація там дійсно трагічна. Я був двічі в цій області, ми виїжджали спільно з Укравтодором. Там відбулося якесь таке дивне зрощення політикуму з криміналітетом, який фактично блокує нормальне проведення тендерів. Ну, таке в жодній іншій області я не бачив. Я хотів би подякувати тим народним депутатам, голові облради, які активно включилися в процес. Я сподіваюся, ми врегулюємо ситуацію, дорога цього року буде зроблена. Але держава чітко має показати, що вона господар в країні. Тобто ці речі неприпустимі, коли впливають на керівника Укравтодору з погрозами, там, на міністра, на виконавчу владу. Тобто я таке перший раз бачу в своєму житті. Тому що? Угу. От це з таких ключових речей, що я би хотів наголосити. А це хто у нас такий сміливий там? Ну, там показують якісь там мультики, там ще щось, якісь Іспанії розказують, не знаю, сказати мені важко, це окремо ми з правоохоронними органами проговоримо. Я перший раз про це чую і... На Миколаївщині треба приймати рішення по призначенню голови державної адміністрації. Там вже оголошений конкурс президентом. Ну, щось треба робити. Ми чекаємо зараз, беззаперечно треба призначати голову адміністрації. Але давайте так, якщо потрібно, давайте зробимо якусь спеціальну групу, відправимо її від уряду. Я думаю, що Міністерство внутрішніх справ задоволенням візьме в цьому участь, звернемося з проханням до Генеральної прокуратури і наведемо там лад з цим питанням. Я думаю, що криміналітет має знаходитись в в'язниці. Хотів би, щоб мене всі дуже чітко почули в цьому питанні. А, будь ласка, народний депутат Жолобецький, але дуже коротко я просив. Дякую. Дякую, Володимир Борисович. Уважаемый Владимир Борисович, уважаемые члены Кабинета министров, я хотел бы поблагодарить за то, что сегодня такое внимание было уделено городу Николаеву и Николаевской области. И хочу повторить, что действительно ситуация в Николаевской области, она критическая. Критическая не только в состоянии дорог, но и тех событий, которые происходят у нас практически каждый день. Я думаю, если вы включите телевизор, то вчера и сегодня это подтверждение сказанного мною. Поэтому, уважаемый Владимир Борисович, я хотел бы поблагодарить министра и Укравтодор за то, что действительно за последние два месяца было два выездных заседания, и которые своим непосредственным вмешательством спасли то, что были бы сорваны все тендеры. И хотел бы попросить вас, чтобы мы только что пообщались с антимонопольным комитетом, чтобы под ваш контроль, как обычно, та фирма, которая проиграла, которая имеет непосредственное отношение к озвученным министрам, а именно к фирме «Дурлидеру», сегодня подали документы в антимонопольный комитет. Только что пообщался с нашим облавтодором. Со стороны Николаева будут сегодня переданы им все документы, чтобы рассмотрели скаргу компании, которая проиграла именно дорогу Н-11, были рассмотрены в кратчайшее время. Это первое. И второе. Владимир Борисович, ситуация, можно сказать, и в местной власти, в местном самоуправлении. Но у нас сегодня два месяца нет губернатора. Нет губернатора и нет первого зама, который находится под следствием. Второй зам находится в декрете и выполняет обовязки. Третий, единственный зам, который сегодня один на всю Николаевскую область. И ситуация действительно вышла из-под контроля не потому, что он плохой, потому что просто у него одного не хватает сил, наверное, навести порядок. Поэтому просьба, то, что вы озвучили, вот создать такую комиссию, в состав которой вошли бы силовики, привлечь по согласованию народных депутатов и действительно выехать в Николаевскую область и попытаться там в кратчайшие сроки навести порядок, то мы бы все были бы вам очень благодарны. Дякую. Я думаю, что мы тогда сформуем такую группу, узводим с министрами, кого делегуете, и решением уряду, дорученням уряду, чтобы выехали на место, разобрались там.
з реальної ситуації. Будь ласка, керівник антимонопольного комітету. Так, Юрій Терентьєв, голова антимонопольного комітету. Я підтверджую, що два дні тому до антимонопольного комітету насправді надійшло скарги, по яким оскаржується процедура, замовником по якої був служба автомобільних доріг у Миколаївській області. Переможцем було визначено компанію «Шляхове підприємство Альком», «Альтком», технічно скаржником є підприємство, приватне підприємство «Південдортех». Зараз розгляд скарги призначено на 20 числа вересня, але ми готові розглянути протягом одного робочого дня з того моменту, як ми отримаємо документи по цій скарги від замовника, тобто від служби автомобільних доріг Миколаївської області. Відповідний запит їм був направлений. Я просто просив би вашого сприяння в тому, щоб ця інформація була якомога швидко нам надана, і ми можемо забезпечити розгляд протягом одного робочого дня після того, як це буде отримано. Приймається. Я просив би максимум завтра до кінця дня цей матеріал надати вам обов'язково, у нас вони готові. Все прийнято. Дуже дякую. Оцінки дані урядовцями нашої області я попросив прокоментувати в ефірі щотижневика «Крапки над І» наших постійних економічних експертів. Однозначно, думаю, що це плохо. Если уйти от какой-то политической составляющей, а мы сегодня говорим больше об экономике, да, то есть старая простая пословица, поговорка: деньги любят тишину, большие деньги любят мертвую тишину. Поэтому, если мы все время говорим о важности привлечения каких-либо инвестиций, это действительно крайне архиважно. Если мы говорим о развитии бизнеса, о строительстве новых портов, о развитии существующих портов, там, инвестициях в любой форме, то тот имидж, который за последние несколько месяцев сложился, ну, уж никак не позитивным образом влияет на процесс привлечения инвесторов. Потому что всегда человек, структура, которая хочет вложить деньги в какой-то регион, в какой-то объект, они всегда хотят, чтобы это было легко и просто, потому что деньги выбирают легкий путь. Только туда, где им комфортно, туда они идут. Туда, где складывается имидж определенных таких вот проблем вселенского масштаба, то, конечно, уговорить какого-то потенциального инвестора будет тяжелей. То есть он всегда, любой инвестор сделает пока легкую паузу. Если он планировал уже вложить, например, деньги в какой-то проект сегодня, то он скажет: давай чуть-чуть подожду, пойму, что там все-таки происходит, насколько эти проблемы серьезны, несерьезны. То есть это однозначно минус. Ми не унікальні, ми живемо в єдиній країні, і Миколаївська область нічим не відрізняється, це моя думка, від інших регіонів. Так склалося, що ми зараз найпопулярніша область, яку відслідковують всі події, які у нас відбуваються. Але я хочу сказати, я зовсім іншого настрою, так, проблема є. І що ми всі бачили, що ця проблема є. Але я живу з іншим настроєм, я завжди живу за принципом. Я запитую себе кожного дня, а що я зробила для такого, щоб цього не було? Або ще зробила таке, щоб цього не було. Тому коли ми об'єднаємо, будемо більш активніші в регіоні, ми не будемо дозволяти по відношенню до себе таке ставлення. Маємо, що маємо, але маємо зробити оцінку з цього. І я думаю, громада має переоцінити всю ситуацію і вжити своїх заходів. Ми маємо взяти все в свої руки. Я не говорю, що ми революцію маємо зробити. Але я, як громадський діяч, ми робимо дуже багато для того, щоб навести лад. Я 12 років очолюю громадський рух, і я 12 років борюся з такими подіями, які в нас відбуваються сьогодні. Це з корупцією, це з тиском на бізнес контролюючих органів, які вимагають від цього тиску якісь свої там, немалі кошти. Тобто ми працюємо постійно, і я вважаю, що нічого страшного такого не сталося, щоб можна сьогодні говорити, що ми найгірші. Не найгірші. Ми такі ж, така ж сама область, як і всі інші. І вихолащувати треба ці проблеми, треба по всій Україні. 1 серпня набула чинності постанова Кабінету міністрів України номер 364, яка затвердила порядок співпраці митних та контролюючих органів за принципом «єдиного вікна».
Нововведення одразу торкнулося операції з імпортом. А днями першими в Україні миколаївські митники провели за цим принципом експортну операцію. Називають принцип єдиним вікном, хоча насправді йдеться про вікно, скоріше, комп'ютерне – вікно на екрані. В чому смисл? В тому, що створюється єдина інформаційна система, яка дозволяє во время оформлення товарів побачити результати, і не тільки результати, а також етапи прохождення контролю товарів другими контролюючими органами. Тобто достатньо заглянути в інтерфейс програми, щоб побачити, що по такой-то партии товаров проводятся такие-то виды контроля, такие-то, которые находятся на таких-то этапах, и также результаты завершения, либо результаты те же отказы или какие-либо выдвинутые требования декларанту. Першим, на якому запроваджено новий порядок, став підрозділ митного посту Костянтинівка на території ТОВ «Сандора» поблизу села Мішково-Погорілове. Тут оформлюються операції з автотранспортом. Наступний крок – поширення нововведення на водний. Согласитесь, простой судно стоит значительно дороже и сложнее процессы согласования со всеми остальными портовыми властями все это проводить. То есть одно дело загрузить машину и в крайнем случае продублировать проведение контроля обычным способом, в обычный способ подания, ну, подачи документов в бумажном варианте, чем, так сказать, задерживать загрузку или отход парохода и так далее. Серед позитивних результатів нововведення, зокрема, скорочення термінів оформлення, можливість узгодження графіку роботи між митницею та іншими контролюючими органами і суб'єктом зовнішньоекономічної діяльності, процес оформлення прозорий, до того ж виключається прямий контакт представників підприємств, що експортують, імпортують, зі службовцями. Це важливий елемент профілактики корупційних проявів. Виняток, коли приймається рішення про огляд вантажу на підставі аналізу можливих ризиків, але навіть час такого огляду декларант може узгодити з контролюючими органами. Це є аналог, який створений в європейських країнах. Шкода, що Україна дійшла тільки зараз до цього. Ну, ми тепер, скажімо, не останні. Митниця розвивається. Ви бачите, що йде оновлення і як форми процедур для того, щоб була прозорість. Це відкритість повністю всіх процедур для того, щоб зменшити час здійснення операцій, як і при імпорті, так і при експорті. Щойно нововведення повною мірою торкнеться пунктів пропуску на об'єктах водного транспорту, ми вам про це розповімо. Адже саме порти є основою інфраструктури Миколаївщини.